Русский воєнний корабль «Ідина» стало легендою нашого часу, яку знає кожен українець. Аби закарбувати цю фразу в історії, акціонерне товариство «Укрпошта» випустило колекційну марку з зображенням військового корабля, який йде за вказаним напрямком. Сьогодні, в День морської піхоти, в відділеннях «Укрпошти» по всій Україні розпочався продаж унікальних марок. Всю Україну охопила патріотична лихоманка. Русський воєнний корабль – все. Слоган, який полонив серця українців, які відчайдушно хочуть стати власниками унікальної марки з цією легендарною фразою. Сьогодні у Кременчуці розпочався повторний продаж неповторної поштової марки. Директор Полтавської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» розповів про її вартість та тираж. «Укрпошта» вирішила запустити в обіг нову поштову марку, а саме «Русський воєнний корабль». Все, смерть ворогам з номіналом F та русський воєнний корабель «Все, слава нації» з номіналом W для міжнародних відправлень. Номіналом F, тобто по Україні, яка вартість одної марки 23 гривні, випущено буде 3 мільйони, а W 2 мільйони. На полтавську філію буде виділено близько 6100 аркушів по 3 марки номіналом F і така ж кількість листів номіналу W. Наразі в Полтавській області працює 3 відділення «Укрпошти», де можна придбати марку. Згодом кількість місць продажу значно збільшиться. Крім магазинів, які стартували сьогодні, по той же Полтавській області, ми очікуємо, сьогодні там стартнуло продажі в 4 відділеннях поштового зв'язку. До кінця тижня очікуємо, що кількість цих відділень поштового зв'язку зросте до 77, тобто у всіх районних центрах. Кременчужани з самого ранку відстоювали в черзі, аби придбати марку із затонувшим руським кораблем. Євгеній придбав її, аби подарувати сестрі, яка займається волонтерством, а Віталій, аби мати часточку нашої історії у власних руках. Я около 8 утра ми приїхали, записались, потім появився около 12 і около 2. Тобто все культурно, цивілізовано. Це буде подарунок. У мене сестра живе в Австрії. Це буде подарунок. Вони там займаються благотворительністю, волонтерством. Это будет подарок сестре. Я не коллекционер. Решил купить для истории, для памяти. Время проходит, а что-то будет показать, рассказать. Федір Федорович – люблячий батько, який вирішив вдруге випробувати долю та нарешті придбати бажану марку. Це подарунок для його онуки, яка зараз за кордоном. Мене попрохав менший син. Справа в тому, що його дочка зараз знаходиться в Німеччині, тобто моя онука. І вона попрохала. По-перше, я прилетів з першою маркою, а цю вже я вирішив героїчно вистояти, щоб придбати. Чоловік впевнений, це не просто марка, а історична реліквія, яка матиме велику цінність в майбутньому. Я вважаю, що це реліквія. Це буде раритетом. Це не для того, це розумієте, є деякі речі, які залишаться, і вони і в пам'яті про ті події, що зараз відбуваються. І дай Боже, я в цьому впевнений, що розвернеться у позитивну сторону ці події, що відбуваються в нашій країні, рідній. «Укрпошта» не планує припиняти випуск патріотичних поштових марок. Наступною стане марка, яка присвячена ще одній легендарній фразі. Наш народ вибрав, да? Це «Доброго вечора, ми з України». Тому буде виготовлена зараз ескізи готуються для того, щоб його теж було, щоб вибирати, голосувати на цю тему. Ну, а з пресіком «Патрон», я так розумію, що теж буде вийде, але коли зараз я наразі вам не можу сказати. Історія створюється нашими руками і може зберігатися навіть у найменших клаптиках паперу. Сьогодні сотні кременчужан стали власниками маленької часточки великої української історії. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.